Слава Україні, друзі! Слава всім щирим українцям! В першу чергу, слава Збройним силам України! Хто би там що мені не писав і не говорив, але саме завдяки Збройним силам України ми з вами маємо можливість працювати, жити і займатися своїми справами. Тож давайте, друзі, про це не забувати, допомагати кожної хвилини хлопцям і дівчатам, які зараз на передовій, і разом наближати перемогу. Слава Україні! Друзі, з радістю сьогодні поділюся з вами ще одним смачним рецептом дуже простої страви. По-перше, це корисно, смачно, просто і бюджетно. Заінтригувала? Ну що ж, сьогодні у нас справи сердечні. Ми приготуємо нереально смачні та ніжні шашлички з курячих сердець. Це настільки смачно, я думаю, хто куштував, той знає. Перечитала чимало рецептів, маринування в соєвому соусі, з медом і врешті вирішила зробити по-своєму. Саме за таким рецептом я частіше всього мариную м'ясо для запікання. Я впевнена, що вам сподобається, тому продовжуйте дивитися це відео і вже скоро ви зможете смакувати ось цими неймовірно смачними шашличками. Друзі, рецепт дійсно вартує вашої уваги, тому обов'язково збережіть і спробуйте приготувати. Отже, для приготування шашличків сердечок нам знадобляться 700 грамів курячих сердечок, 1 столова ложка спецій до шашлика, 1 чайна ложка солі, 2 цибулини у 150 грамів, 2 столових ложки оцту будь-якого і 1 чайна ложка меленого перцю. Всі інгредієнти зараз перед вами на екрані, або ж шукайте їх в описі під цим відео. Там все знайдете. Курячі сердечки я ретельно промила під водою, обрізала зайві частинки і розрізала кожну навпіл, щоб промити гарно закипівшу кров, яка була всередині майже кожного серця. Якщо зможете просто так промити, не розрізати, можна не розрізати. Цибульку я нарізаю ось так півкільцями. Мені не потрібно, щоб вона трималась купи. Головне, щоб вона віддала свій аромат. Все, дивіться, друзі, для маринування я беру ось таку миску з кришкою, відправляю туди вже підготовлені серця, нарізану цибульку. Ми приготуємо її окремо, нічого не пропаде. Ось таким чином. І спеції. Дивіться, 2 столових ложки в мене яблучний оцет. Так м'ясо буде м'яким. Чайна ложка меленого перцю, чайна ложка солі і столова ложка, в мене були спеції до шашлика. І гарненько робимо масаж. Ось так, гарно, щоб цибуля пустила сік навіть. Все, перемішали. Ось так, аромати вже. Накриваємо кришкою. І, друзі, я ставлю на ніч в холодильник. Мінімум 12 годин, нехай м'ясо стоїть, маринується. Воно буде просто ніжнішим. Так я мариную і шашлик. Все. На наступний день зраночку, ось, в мене є такі дерев'яні шпажки, бо я буду готувати на грилі. І тут все просто. Ось так. Дуже легко, ви бачите, яке м'ясо м'яке стало. Нанизується дуже-дуже просто на шпажки. І ось так кожен шматочок. Я по 6 половинок виходить на кожну шпажку таку. Вони продаються, можна в кондитерському магазині, можна та в принципі в будь-якому. В епіцентрі можете глянути, там де зубочистки, отамо дивіться, такі шпажки великі. І так кожен шматочок. Друзі, дивіться, таке м'ясо ви можете приготувати на грилі, на мангалі, ну, надівши їх на шампура або на такі шпажки залізні, або ж у духовій шафі. Цибульку я відклала, все, дивіться, друзі, гриль я вмикаю на максимально, на 230 градусів і розкладаю його, дивіться, ось так на 180 градусів повністю плити. Ось такий лайфхак. Я завжди, коли смажу м'ясо, ковбаски, я плити встилаю, дивіться, пергаментом. Так він лишається майже чистим і нічого не горить. І ось таким чином розкладаємо на розігрітий гриль шпажки із майбутніми шашличками.
І ось таким чином смажимо, друзі, час від часу перевертаючи на грилі на 230 градусах. В мене на смаження виходить приблизно 20 хвилин. Це з урахуванням того, що вони маринувалися в оцті, тобто м'ясо м'ягесеньке, дивлячись, як ви будете маринувати. Якщо зробите так, як я, і будете готувати на грилі, то десь 20 хвилинок готуйте. Ось так періодично я перегортаю їх, бачите? Щоб вони приготовувалися рівномірно з кожного боку. Погляньте, як симпатично і як це смачно виглядає. І гриль майже чистий. Ось так досмажуємо. Погляньте, бачите? Забираю. Ну, там є декілька крапель, його треба витерти, але плити чисті. Супер. Цибульку я обсмажую ось так на розігрітій пательні. Злегка вона зарум'янюється, я люблю, щоб була хрустка, і подаю її на шашличках. Все, друзі, я бажаю вам смачного, дякую, що готували разом зі мною. Підтримуйте український контент, пишіть обов'язково коментарі, ставте лайки, тому що це важливо. Дякую!